Літній коронавірус в Україні взяв нову висоту і подолав бар'єр 800. Нових хворих за добу 829, і це найбільше за весь час пандемії. Одужали 504 пацієнти, померли 23. Підхопили вірус 66 лікарів. Найбільше захворіло у Львівській, Закарпатській та Рівненській областях. У Міністерстві охорони здоров'я антирекорд аргументують виключно легковажністю українців. Уже зрозуміло, без жорсткого контролю, штрафів та покарань не обійтись. Приріст хворих в Україні вже перевищує середні показники по світу. За словами головного санітарного лікаря Віктора Ляшка, якщо ситуація погіршуватиметься, деяким регіонам доведеться повернутися до різких обмежень. Щоденні антирекорди за кількістю заражених коронавірусом у МОЗі пояснюють виключно нехтуванням санітарних вимог українцями. Приріст хворих в Україні вже перевищує середні показники по світу. Якщо ситуація погіршуватиметься, деяким регіонам доведеться повернутися до жорстких обмежень вже з 22 червня. З 22 червня запроваджувати не пом'якшення заходів, а посилення карантинних заходів. Де будуть закриватись заклади громадського харчування, де будуть закриватись проведення спортивних змагань, концертів, театрів, будуть приймати на місцях органи місцевого самоврядування. Президент України Володимир Зеленський звернувся до уряду з пропозицією збільшити зарплату всім медикам з 1 вересня 2020 року. Не саме великий у нас бюджет в країні, але ми повинні захистити наших медиків, щоб з 1 вересня цього року було збільшення заробітних плат не тільки у лікарів, які борються з COVID-19, а у всіх лікарів. Динамічне зростання кількості хворих демонструють більшість регіонів. На Харківщині теж новий антирекорд. Від ковід за добу померли 4 людини. Нових хворих – 55. Абсолютна більшість хворих – містяни. Люди не дотримуються карантину, не тримають дистанцію, не носять маски в транспорті. З одного боку, самі люди необхідно, щоб розуміли і дотримувались і соціальної дистанції, і маскового режиму. З іншого боку, на ті прояви порушень карантинних заходів необхідно вже жорстко реагувати поліції. На Закарпатті регіональна комісія постановила припинити міжобласне сполучення. На трасі Київ-Чоп встановлять блокпост. Тут з'ясувалося, що спалах коронавірусу намагалися приховати. Вже 2 тижні, як почали вмирати підопічні психоневрологічного інтернату у селі Тур'я-Ремета. З початку червня 6 загиблих. Перших хворих працівників виявили 2 тижні тому, однак тестування робити не почали. Нині заражених 8 працівників і нарешті почали ПЛР-тестування. Разом з медиками розслідування в інтернаті проводить вже і поліція. Лікар епідеміолог керує даною ситуацією. Плануємо сьогодні провести 140 особам тестування. Це ми зараз говоримо про підлеглих даного закладу. На Львівщині теж черговий антирекорд. За добу 171 новий інфікований. Медики хвилюються, що нині людей вдвічі частіше доводиться шпиталізувати, аніж місяць тому. У столиці нових випадків за добу 58. Київ тримається стабільно в таких цифрах. Одна людина померла. Із позитивного – майже така ж кількість людей, 56, за добу одужала. Тетяна Анкудінова, «Факти ICTV».